Микола і Ораш разом із дружиною ось уже 30 років збирають гриби у лісах Київщини. Початку сезону тихого полювання, що осені чекають із нетерпінням. Маслята білі. Я 3 штучки знайшов. Подружжя зізнається, до збирання грибів готуються ретельно, дотримуються всіх правил безпеки та пам'ятають збирати лише ті гриби, які добре знають. З паличкою ходимо, ну, там на багажнику, палички з дому беремо. Тут біленьке, там жовтеньке. І пішли. Яких не знаю, я їх не беру. Тільки беремо польські, білі, маслята і опенькі, і все. Все, більше ніяких. Більше ніяких не беремо. Утім, досвідчених грибників мало, запевняють надзвичайники, тому щороку влаштовують роз'яснювальну роботу. За статистикою Державної служби з надзвичайних ситуацій, від початку сезону грибами отруїлося майже 200 людей. З них 11 випадків закінчилося трагічно. Дуже багато і отруйних грибів, і гриби, як в народі кажуть, обманки, які схожі дуже на їстівні гриби, але такими не являються. Попередити людей про небезпеку, яка їх на них чекає. І може чекати від отруєння грибами. Під час рейду з надзвичайниками області натрапляємо на грибників. Чоловік розповідає, усе життя збирав гриби. Це його заробіток. Гриб – оце решітка. Дуже багато народу чогось його ігнорує. Я збираю гриби давно, з самого дитинства. Завжди ми збирали гриби, маринували, закривали. Сушили обов'язково. Застережлива вам листівка, щоб дотримувались правил безпеки під час збирання. Обов'язково. Денис Порохня, провідний інспектор ДСНС, пояснює, отруєння грибами виражене блювотою та високою температурою, тому негайно слід звернутися по допомогу до лікаря. Отруєння грибами є дуже небезпечним, адже відбувається інтоксикація організму і треба негайно звернутися до медичної служби за допомогою. Лікарі ж додають, симптоми від отруєння грибами можна відчути як через 10 хвилин після їх вживання, так і лише через 5-6 годин. При цьому народна медицина тут не працює, зволікати не можна. Всі гриби дають симптоматику на початку однаково. Але треба сказати, що саме страшне отруєння блідою поганкою, воно починається не з перших хвилин чи не з першої години після з'їдання грибів. Воно починається не раніше, чим через 6 годин після того, як людина з'їла гриб. Важливо пам'ятати, збирати гриби безпечно лише в чистому лісі, зрізати лише ті, які знаєте, що їстівні, при собі мати захист проти змій та комах. Валерія Павленко, Ігор Селянінов, 5 канал.